чого дійшла техніка. Засмагати в наш час можна не лише влітку, але й взимку. І саме завдяки соляріям. Але щоб засмага принесла користь і не нашкодила здоров'ю, треба навчитись правильно використовувати це штучне опромінення. Якщо в минулому засмага вважалась ознакою поганого тону, особливо у жінок, то сьогодні це атрибут здоров'я, краси, стилю і навіть престижу. Наскільки ж корисно засмагати у солярії та як це може нашкодити здоров'ю, спробуємо розібратись у передачі «Секрети краси». Отже, знайомтесь. Христина Савіцька. Христина є директором одного з житомирських салонів краси та допомагає жінкам підкреслити їхню вроду за допомогою сучасних технологій. Нині у салонах краси не тільки фарбують нігті та стрижуть волосся, а й пропонують цілу низку послуг, серед яких особливою популярністю у Житомирі користуються нарощування волосся, косметологія, візаж, спа-процедури, шоколадне обгортання. Але особливу перевагу житомирянки надають штучній засмазі. І сьогодні ми маємо нагоду проконсультуватись у господині салону про солярій та здоров'я. Як правильно засмагати у салонах, аби не зашкодити собі, Христина розповість про це більш детальніше. Христина, скажіть, будь ласка, що є спільного та різного між сонцем та солярієм? Солярій, так як і сонце, має головну рису – ультрафіолетове випромінювання. Так як в солярії можна контролювати довжину ультрафіолетових хвиль, це є головною відмінністю та перевагою солярії. Скількох років можна відвідувати солярій? З 18 років, не раніше. А які є протипоказання при відвідуванні солярію? Солярій не можна відвідувати вагітним жінкам та годуючим матерям, людям, у яких є велика кількість родимок та захворювання шкіри, злоякісні та доброякісні новоутворення, людям з хворобами очей. Чи обов'язково перед солярієм відвідати лікаря? Так, якщо у вас є які-небудь проблеми з шкірою, вам потрібно проконсультуватися з лікарем. Чим небезпечна регулярна штучна засмага? Найбільш грізним наслідком відвідування солярію є рак шкіри. Найгірша його форма – це меланома. Але правильне відвідування солярію захистить вас від негативних наслідків. Тож, які рекомендації під час відвідування солярію? Потрібно користуватися спеціальною шапочкою та сонцезахисними окулярами, які можна придбати в салоні. Також потрібно користуватися стікіні та спеціальним кремом, який ви можете придбати в фахівця салону. Не можна користуватися косметикою та вмивати обличчя і мити милом. Не можна приймати баню перед відвідуванням солярію. А також після відвідування солярію не можна виходити на сонце та загоряти. А скільки годин не можна митися після солярію? 4 години, не потрібно приймати ніякі водні процедури. Яка користь від ультрафіолетового випромінювання для організму? Найголовніша користь, звичайно, це краса вашого тіла. Ви будете обожнювати його і подобатись оточуючим. Вже давно відомо, що під впливом ультрафіолетового опромінювання синтезується в організмі вітамін D. Він є біологічно активною речовиною, яка необхідна організму. Вчені встановили, що опромінення ультрафіолетом клітини виділяють гормон ендорфін, який є гормоном щастя. А також відвідування солярію допомагає підвищити розумову та фізичну активність та побороти депресію. Сучасні солярії класифікуються за видами – горизонтальні, вертикальні та крісло-солярій. Основними елементами горизонтального солярію є світловідбиваючі панелі і ложе, виготовлене з ергономічного скла. За рахунок постійної потужності ультрафіолетового випромінювання засмага виходить досить рівномірною по всьому тілу. Однак під час процедури потрібно перевертатись. Вертикальні солярії – більш гігієнічні, економічні, мають підвищену потужність, що скорочує час процедури. Засмага відбувається одночасно з усіх сторін тіла. Однак, за підрахунками, хвилина процедури у вертикальному солярії трохи дорожче. А також, якщо перебільшити з часом, можна отримати опік у зв'язку з установкою більш потужних ламп. Крісло солярії використовуються у тих випадках, коли у людини є проблеми зі шкірою, або для отримання швидкої засмаги окремих ділянок тіла, обличчя або області декольте. За призначенням солярії бувають двох видів – студійні, які призначені практично для цілодобового застосування, та до складу яких обов'язково входить система кондиціонування та охолодження. А також домашні – це ті, які придатні до роботи у звичайних умовах житлової кімнати. У зв'язку з цим оснащені не більше як 30 ламп і характеризуються щадним впливом ультрафіолетових променів на шкіру.
сучасні солярії будь-якого виду можуть бути обладнані пристроями для вібромасажу, гідромасажу, ароматерапії або кнопкою, що забезпечує виклик персоналу. У нашому салоні вертикальний турбосолярій з аквабрізом, що покращує загар ніг, та аромалампами. Їх 42 штуки з потужністю 320 вольт. Також наш солярій оснащений музикою, що робить сеанс солярія більш приємний. Що дають аромалампи? Приємний запах для відвідування солярію. Як проходить сама процедура? Перед процедурою засмаги потрібно скористатися кремами, які є в нашому салоні. Захисними, та ми підберемо по вашому типу шкіри крем, який підходить тільки для вас. Другим кроком є правильний вибір хвилин. Для відвідування солярію першого разу потрібно тільки 5 хвилин. І по наростаючому збільшувати по одній хвилині і ходити через день. Реквізити для солярію ви можете також у нас придбати. Це шапочка, тапочки, стікіні та захисні креми. Відомо, що будь-яка засмага сильно сушить шкіру, а регулярне зневоднення призводить до утворення ранніх зморшок. Уникнути цього вам допоможе крем для солярію, який глибоко зволожує шкіру, усуває відчуття сухості. Його використання просто необхідне. Крім того, до складу крему зазвичай входять вітаміни, мінерали та інші корисні речовини, які живлять і захищають шкіру, зводячи шкідливий вплив штучної засмаги до мінімума. Крем для солярію повинен бути не тільки ефективним, але й надійним. Перш за все, варто звернути увагу на його взаємодію з вашим типом шкіри. Так, наприклад, для сухої шкіри потрібен спеціальний крем, як і для жирної або нормальної. Потім зверніть увагу і на додаткові властивості крему. Вони не повинні викликати алергії, а захисні властивості повинні бути максимальними. Для тих, чия шкіра не схильна до подразнень, хто звик до солярію і користується ним давно, існують сучасні креми з стрінгл-ефектом. Їх використання не рекомендується світлошкірим людям і тим, хто тільки починає відвідувати солярій. Справа у тому, що до складу цих кремів входять речовини, які інтенсивно стимулюють вироблення меланіну. Їхню дію ви зможете відчути відразу ж після нанесення. Ви відчуєте поколювання по всій поверхні шкіри. Це ваші судини розширюються, розкриваються пори. За допомогою такого крему отримати глибокий темний відтінок засмаги можна за 2 секунди. До того ж, засмага збережеться надовго. А зараз наша модель продемонструє вам сеанс засмаги. Якщо мені під тобою було б страшно, знаєш, бейбо, я не скрою, на тебе смотрить кожний. Ти улыбаєшся, мовчиш, нікому ні слова, когда кожний мечтає з тобою лова-лова, гейм-ова. Мужчини плачуть так, як одинокі, вони не люблять нікого, лише тільки твої ноги. І даже якщо ти накрутиш бігуді, один лишь выход от тебя с ума сойти мне. Катерино, як часто ви відвідуєте солярій та чи задоволені ви бажаним результатом? Я відвідую солярій на протязі 3 років і дуже сильно задоволена. Бажані результати я досягла після 8-го разу. Починала я з 5 хвилин і з кожним разом я додавала хвилин спочатку 5, потім 7, потім 8. Так я дійшла до 10 хвилин. Мені дуже подобається. Проте наслідки від надмірного штучного опромінення можуть бути лише негативними. Від ультрафіолетових променів знижується ефективність імунної системи. Це призводить до ураження очей, старіння і навіть раку шкіри. Отже, засмагати треба в міру, адже ми не хочемо бути схожими на чорнослив.